Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про можливість дистанційного навчання під наглядом вчителів в Польщі. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Як ви знаєте, на сьогоднішній день в цій країні навчається велика кількість українських дітей. Наприклад, у місті Вроцлаві навчається більше 11 тисяч дітей з різних куточків України. Частина з них вирішила продовжити навчання в українській школі дистанційно. В цьому місті вирішили відкрити 5 центрів дистанційного навчання для учнів від 8 до 11 класів. Учні можуть навчатися віддалено у своїй українській школі під наглядом педагога. Діють вони при молодіжних центрах культури, в яких виділили спеціальні кімнати. Їх обладнали ноутбуками та наушниками, щоб учні могли дистанційно навчатись. Центри створили в рамках співпраці міської влади Вроцлава з ЮНІЦЕФ. Зазвичай заняття тривають з 8 до 14 години. У цей час за дітьми наглядають асистенти, які допомагають з уроками та домашніми завданнями. Стежать за тим, щоб учні вчасно дистанційно підключилися до занять у своїх школах і не спізнювались на заняття. Загалом відкрито 6 класів до 12 дітей віком від 13 до 15 років у кожному. Участь у проєкті безкоштовна. Щоб зареєструвати місце для дитини в одному із таких центрів дистанційного навчання, необхідно зареєструватись. Посилання, де це можна зробити, залишу вам в описі під цим відео. Після реєстрації координатор або асистент зв'яжеться з вами та запросить на організаційну зустріч. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!